Коли востаннє ти стригся? Нигде. Взагалі не стригся? А скільки тобі років? 12. І за 12 років таке волосся у тебе виросло довге. А що ти хочеш з таким волоссям? Ти... Я? Я би то, щоб я хотів його продати. Продати хочеш його? Можливо. Не. Тобі треба гроші, а для чого тобі гроші? На моторку. Яку моторку хочеш? Скутер. А вже треба постричи, цього року вже пострижу. Буде рекорд Закарпаття чи рекорд України. Я хочу, щоб це волосся мого сина попало на рекорд Закарпаття чи на рекорд України. Куди вже потягне?